У Сполучених Штатах Америки завершилися випробування системи радіоелектронної боротьби для нового винищувача Boeing F-15EX. Про це повідомляє видання Defense News. Наразі система успішно пройшла ключові тести, які дозволять встановлювати її на серійні моделі літаків та використовувати під час реальних бойових операцій. Випробування були проведені повітряними силами США та наразі завершили оцінку системи радіоелектронної боротьби. Нова система значно підвищить бойові можливості винищувачів F-15 та F-15X, оскільки отримала новий інтерфейс та розширені можливості. Передусім, система дозволить винищувачам виявляти, перешкоджати та обманювати загрози в умовах високого ризику. Система радіоелектронної боротьби, яка установлена на борту винищувача, це комплексна система, яка також надає сигнальне попередження про радіолокаційне випромінювання, геолокацію літака та цілей, ситуаційну обізнаність та можливості самозахисту. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!